Вже за півгодини червоною доріжкою пройдуть запрошені гості, організатори та учасники фестивалю. А поки всі збираються у дворику Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Офіційна частина заходу ще не розпочалась. Гості спілкуються під супровід живої музики, а ті, хто приходять, проходять червоною доріжкою. Ви можете привітати друзів, до речі, своїх. Я вам тут потім розпочнеться. Показ і чекаємо на гостей. Такі заходи культурні дуже потрібні місту, особливо для того, щоб люди мали нагоду зустрітись в приємній компанії та гарно провести час. Тим паче громадський проєктор – це така платформа, яка є міжнародною, і дякуючи Андрію Лохматову, в нас він розростається та щороку набирає обертів. Дізналася з ФБ. Прийшла, тому що таких заходів в Миколаєві не дуже багато, і хочеться, щоб їх було більше, і треба відвідувати, щоб організатори знали, що в Миколаєві такі заходи потрібні. Фестиваль «Громадський проєктор» відбувається вп'яте. Цього року до участі допустили 70 стрічок. Ми намагались якомога якісніше його організувати. Також у нас в цьому році є вперше декілька зарубіжних фільмів. Буде окрема така номінація «Кращий зарубіжний фільм», тобто якийсь вже такий вихід трошки на міжнародний. Але в цілому ми десь 15 фільмів з інших країн в цьому році отримали, всього 70 картин. В цьому році у нас дуже поважні гості. Це Ахтем Сейтаблаєв, відомий український режисер, режисер фільму «Кіборги». В цьому році у нас Віктор Андрієнко в гостях, відомий український режисер-актор. На показ короткометражних фільмів чекають учасники зі Львова. Їх стрічка називається «Гамбіт». Стрічка про проблему багатьох самотніх людей, яких... Ну, так чи інакше, цих людей, вони ними користуються, зловживають їхньою довірою. Ну і наскільки взагалі ця верства населення є незахищеною. Власне, цей фестиваль був перший в нашому такому списку, на який ми подали нашу роботу. І сподіваємося, що її оцінять. І, власне, для цього ми і приїхали. Фестиваль триватиме 2 дні. Церемонія нагородження переможців відбудеться 29 вересня. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.